Вітаю вас на каналі Світ Казок Микола Гоголь, Ніч перед Різдвом. Останній день перед Різдвом минув Зимова, ясна ніч настала Глянули зірки. Місяць величну виплив на небо посвітити добрим людям та всьому світові, щоб усім було весело колядувати і славити Христа, морозило дужче, як зранку, але зате було так тихо, що репіння морозу під чоботом чути було за пів версти. Ще ні одна юрба парубків не з'являлась під вікнами хат. Тільки місяць зазирав до них крадькома, ніби викликаючи дівчат, що прибиралися та чепурилися, хочі вибігати на рипучий сніг. Аж ось димаря одної хати клубами посунув дим і пішов хмарою по небу, і разом з димом вилетіла відьма верхи на мітлі. Якби в той час проїздив сорочинський засідатель тройкою обивательських коней, у шапці зі смужковою околичкою, зробленій на зразок Уланський, в синьому кожусі, підбитому чорним смужком, з диявольськи заплетеним нагаєм, що ним він має звичку підганяти свого фурмана, то він, певно, помітив би її. Бо ж від сорочинського засідателя жодна відьма на світі не сховається. Він знає точно, скільки в якої баби свиня приводить поросят, і скільки в скрині лежить полотна, і що саме зі своєї одежини й добра заставить добрий чоловік у неділю в шинку. Але сорочинський засідатель не проїздив та й яке йому діло до чужих. У нього своя волость, а відьма тим часом знялася так високо, що тільки чорною цяткою миготіла вгорі. Та де тільки з'являлась цятка, там зорі одна по одній зникали на небі. Незабаром відьма назбирала їх повний рукав три чи чотири ще блищали. Раптом з іншого боку з'явилася друга цяточка. Побільшала, почала розтягатись, і вже то була не цяточка. Короткозорий, хоч би він наклав на ніс замість окулярів колеса з комісарової брички, і тоді не розпізнав би, що воно таке. Спереду німець, возенька мордочка, яка безнастанно вертілась на всі боки та нюхала все, що тільки траплялося, закінчувалась, як і в наших свиней, кругленьким п'ятачком. Ніжки були такі тоненькі, що, коли б такі мав Яресківський голова, то він поламав би їх за першим козачком. А зате ззаду був він точнісінько губернський стряпчий мундирі, бо в нього теліпався хвіст, такий гострий та довгий, як теперішні мундирні фалди, хіба тільки по поцапині бороді під мордою, по невеличких ріжках, які стирчали на голові. Та що увесь був не біліший от сажутруса, можна було догадатися, що то не німець і не губернський стряпчий, а просто чорт, якому останню ніч залишилося вештатися по білому світу та під'юджувати на гріхи добрих людей. Завтра ж, тільки навдарять перші дзвони до утрені, побіжить він, не оглядаючись, підібгавши хвоста, до свого барлога. Тим часом чорт підкрадався потихеньку до місяця і вже простягнув був руку, щоб схопити його та враз смикнув її назад, ніби обпікшись, посмоктав пальці, подригав ногою і забіг з другого боку. І знову відскочив та відсмикнув руку. Але ж, незважаючи на невдачі, хитрий чорт не покинув своїх витівок. Підбігши, раптом схопив він обома руками місяць, кривляючись та дмухаючи, перекидав його з руки в руку, як мужик, що дістав голими руками жарину для своєї люльки. Нарешті поквапно сховав до кишені і, начебто нічого й не було, побіг далі. У диканці ніхто не чув, як чорт украв місяця. Щоправда, волосний писар, виходячи рачки з шинку, бачив як місяць не знати, чого танцював на небі, і запевняв, божечись, у тому все село. Тамиряни хитали головами і навіть підіймали його на сміх. Та яка ж була причина зважитися чортові на таке беззаконне діло? А ось яка. Він знав, що багатого козака чуба запросив дяк до себе на кутю. Де будуть голова приїжджа із Архієрейської півночі, дяків родич, у синьому сюртуці, що брав як найнижчого баса, Козак свербигус і ще дехто Де крім куті буде варенуха, перегнана на шафран горілка та багато всякої страви. А тим часом його дочка, красуня на все село, зостанеться дома. А до дочки прийде, напевне, коваль, селачий хлопець хоч куди, що був чортові осоружніший, ніж проповіді отця кіндрата. На дозвіллі коваль малював і славився як найкращий живописець на всю околицю. Сам сотник, що був ще тоді живий і здоровий, закликав його навмисно до Полтави пофарбувати дерев'яний паркан коло свого дому. Всі миски, з яких диканські козаки сьорбали борщ, були розмальовані ковалем. Коваль був богобоязлива людина і малював часто образи святих, і тепер це можна знайти в церкві його євангеліста Луку. Але тріумфом його майстерності була одна картина, намальована на церковній стіні у правому притворі, на якій зобразив він святого Петра в день страшного суду з ключами в руках. Як той виганяв з пекла нечисту силу. Переляканий чорт кидався на всі боки, перечуваючи свою погибель, а замкнені колись грішники били й ганяли його батогами, поліняками і всім, що під руку трапилось. У той час як майстер працював над цією картиною і малював її на великій дерев'яній дошці, чорт з усієї сили намагався перешкоджати йому. Штовхав невидимо під руку, хапав і згорнав кузні попіл і обсипав ним картину. Та, незважаючи на все, роботу було закінчено, дошку внесено до церкви і вправлено у стіну в притворі, і з того часу чорт заприсягся мститися ковалеві. Одну тільки ніч залишалося йому блукати по білому світу. Але й цієї ночі він шукав способу зігнати на ковалеві свою злість. І для цього наважився вкрасти місяць, сподіваючись, що старий чуб ледачий та вайлуватий, а додяка від хати не так вже й близько. Дорога йшла поза селом, повз вітряки, повз складовище, обминаючи яр. Ще місячної ночі варенуха та горілка, настояна на шафрані, могли б заманити чуба, але в таку темряву навряд чи вдалося б комусь стягти його з печі та викликати з хати. А коваль, що здавна не ладнав з ним, при ньому ні за що не наважиться прийти до дочки, дарма що дужий. Отаким От чином, як тільки чорт сховав у кишеню свою місяць. Враз по всьому світі зробилося так темно, що не кожен би знайшов дорогу душинку, не тільки до дяка. Відьма, опинившись раптом у темряві, скрикнула. Тут чорт, підкотившись до неї бісиком, підхопив її під руку і заходився нашіптувати на вухо те саме, що звичайно нашіптують усій жіночій породі. Дивно ведеться в нас на світі. Все, що тільки живе на ньому, все намагається переймати та перекривляти одне одного. Перше бувало, в Миргороді один тільки суддя та городничий ходили взимку у критих сукном кожухах, а все дрібне чиновництво носило кожухи некриті. А тепер і засідатель, і підкоморій отсмалили собі нові шуби з решетилівського смужку, сукном криті. Канцелярист та волосний писар позаторік набрали синьої китайки по шість гривень за аршин. Паламар зробив собі на літо китайчані шаровари та жилетку смугастого гарусу. Одне слово, все пнеться в люди. Коли ці люди зречуться суєтності, можна побитись об заклад, що багатьом видасться дивним бачити чорта, який пустився й собі туди ж таки. Найприкріше те, що він, певно, уявляє себе красенем, тим часом як постать у нього глянути соромно. Пика, як каже Хома Григорович, мерзота над мерзотою. Проте й він любощів прагне. Але на небі і під небом так зробилося темно, що нічого не можна було вже бачити. Що там було далі між ними? То ти, коме, ще не був, одяка в новій хаті, говорив козак чуб, виходячи з своєї хати до сухорлявого, високого, в короткій кожушині мужика з одрослою бородою, яка свідчила, що вже тижнів зо два чи більше не торкався до неї з кісок, яким, звичайно, мужики голять бороди, не маючи бритви. Там тепер буде добра поятика, провадив далі чуб, скрививши в усмішку обличчя. Якби тільки нам не спізнитись. При цьому чуб поправив свій пояс, що тісно підпорізував його кожуха, насунув глибше свою шапку, стиснув у руці батіг, страх та кару для в'єдливих собак, але, глянувши вгору, зупинився. Що за дідько? Дивись, дивись, Панасе. А що? промовив кум і підняв свою голову теж догори. Як то що? Місяця нема. Що за лиха година. Справді нема місяця, Тож, бо й воно що нема, вимовив чуб з деякою досадою на незмінну байдужість кумову. Тобі, мабуть, і за вухом не свербить. А що мені робити? Треба ж було, провадив далі чуб, утираючи рукавом вуси. Якомусь дідькові бодай йому не довелося собаці зранку чарку горілки випити, устряти. Далебі, начебто на сміх. Навмисно сидівши в хаті, дивився у вікно ніч навдивовижу, ясно, сніг виблискує проти місяця. Все було видно, як удень. Не встиг вийти за поріг, і ось хоч око виколи. Чуб довго ще бурчав та лаявся, а тим часом роздумував, на що б його зважитися. Йому он як хотілось побалакати про всяку всячину вдяка. Де певна річ сидів уже і голова, і приїжджий бас, і дьогтяр Микита, який їздив що два тижні до Полтави на торг, та вигадував такі штуки, що всі миряни аж за животи бралися від сміху. Уже бачив чуп у думках на столі варенуху. все це було принаднеправда. Але темрява ночі нагадала йому про лінощі, що таки любі всім козакам. Як би то добре тепер лежати, підібгавши ноги на лежанці, курити спокійно люльку та слухати крізь солодку дрімоту колядки і пісні веселих парубків та дівчат, що юрмляться попід вікнами? Він, без будь-якого сумніву, зважився б на останнє, якби був сам. Але тепер удвох не так нудно й страшно йти темної ночі. Та й не хотілось таки виказати себе перед іншими ледарем чи боягузом. Закінчивши лаятись, звернувся він знову до кума. То таки нема куми місяця. Нема. дивно, далебі. А дай понюхати табаки. У тебе куме добряча табака. Де ти береш її? Де у біса добряча, відповів кум, закриваючи березову тавлинку, цяцьковану візерунками. Стара курка не чхне. — Я пам'ятаю, провадив далі так само чуб, мені покійний шинкар Зузуля якось привіз табаки з Ніжина. Ех, табака була, добряча табака була. Та що ж, куме? Що будемо робити? Адже ж темно на дворі. — То, мабуть, залишимося дома, промовив кум, ухопившись за клямку дверей. Якби кум не сказав цього то б, певно, наважився б залишитись, але тепер його начебто щось під'юджувало йти наперекір. Ні, куме, ходім, не можна, треба йти. Сказавши це, він уже й досадував на себе, що сказав, йому було дуже неприємно плентатись такої ночі. Та його втішало те, що він сам навмисне цього захотів і зробив таки не так, як йому радили. Кум, не виявивши на обличчі ані найменшого знаку досади, як людина, якій байдужісінько, чи сидіти вдома, чи плентатися з дому, озирнувся, почухав пужалом по собі плечі, і обидва куми подалися в дорогу. Тепер погляньмо, що робить, залишившись сама красуня дочка. Оксані не минуло ще й сімнадцяти років, а вже мало не по всьому світу, і по той бік диканьки, і по цей бік диканьки тільки й мови було що про неї. Парубки гуртом проголосили, що кращої дівки й не було ще ніколи, і не буде ніколи на селі. Оксана знала й чула все, що про неї говорили, і була вередлива, як красуня. Коли б вона ходила не в плахті та запасті, а в якому небудь капоті, то порозганяла б усіх своїх дівчат. Парубки ганялися за нею юрбами, але, втративши терпець, залишали один по одному вередливу красуню і залицялися до інших, не таких примхливих. Один тільки коваль був упертий і не кидав свого залицяння, дарма що й з ним поводились ані трохи не краще, ніж з іншими. По виході батька свого Оксана довго ще чепурилася та вихвалялася перед невеликим в олов'яній оправі дзеркалом і не могла намилуватися з себе. І чого людям надумалося розславляти, ніби то я гарна, говорила вона ніби неуважно, для того тільки щоб хоч про що-небудь побалакати з собою. Брешуть люди, я зовсім не гарна. Але свіже, жваве, по дитячому юне личко, з блискучими, чорними очима та невимовно привабливою усмішкою, що пропікала душу, майнувши в дзеркалі, враз довело інше. Хіба чорні брови та очі мої, провадила далі красуня, не випускаючи дзеркала, такі гарні, що вже подібних до них немає і на світі. Яка тут краса в цьому керпатенькому носі? І в щоках, і в губах, ніби гарні мої чорні коси. Ух, їх можна злякатися увечері. Вони, як довгі гадюки, переплились та обвились круг моєї голови. Я бачу тепер, що я зовсім не гарна. І відхиляючи трохи далі від себе дзеркало, скрикнула. Ні, гарна я. Ой, яка гарна диво, яку радість принесу я тому, кому буду женою! Як милуватиметься з мене мій чоловік, він не стямиться від радості, він зацілує мене на смерть. Чарівна дівка. прошепотів, увійшовши тихо коваль. І вихваляється вона мало. З годину стоїть, видивляючись, у дзеркало і не надивиться. Та ще й хвалить себе вголос. Еге ж, парубке, чи ж вам до пари я, ви погляньте на мене, вела далі гарненька кокетка. Як я плавно виступаю. У мене сорочка вишата червоним шовком, а які стрічки на голові, вам до віку не бачити пишнішого галуна. Всього цього накопив мені батько мій, щоб одружився зо мною найкращий молодець у світі. І, усміхнувшись, обернулася вона і побачила коваля, скрикнула і суворо зупинилася перед ним. Коваль і руки опустив. Важко сказати, що виявляло смагля величко чарівної дівчини, і суворість в ньому було видно, і крізь суворість якесь глузування зі збентеженого коваля, і ледве помітна краска досади тонко розливалася по обличчю. І все це так перемішалося, і таке було невимовно гарне, що поцілувати її мільйон разів от усе, що можна було зробити тоді найліпшого. Чого ти прийшов сюди? так почала Оксана. Хіба хочеться, щоб випроводила за двері лопатою? Ви всі майстри під'їжджати до нас, вмить пронюхаєте, коли батьків нема дома. О, я знаю вас. Що, скриня моя готова? Буде готова, моя серденько, після свят буде готова. Коли б ти знала, скільки попрацював я коло неї, дві ночі не виходив з кузні, зате в жодної попівни не буде такої скрині. Залізо поклав таке, якого не клав на сотникову таратайку, коли ходив на роботу до Полтави. А як буде розмальована, хоч усю околицю виходи своїми біленькими ніжками не знайдеш такої. По всьому полю будуть розкидані червоні й сині квіти. Горітиме, як жар, не серця ж на мене. Дозволь хоч поговорити, хоч подивитись на тебе. Хто ж тобі боронить? Говори й дивись. Тут сіла вона на лаву і знову глянула в дзеркало і стала поправляти на голові свої коси. Поглянула на шию, на нову сорочку вишту шовком. І тонке почуття самовдоволення з'явилося на устах, на свіжих щічках і відсвітилося в очах. Дозволь мені сісти біля тебе, сказав коваль. Сідай, промовила Оксана, зберігаючи на устах та у вдоволених очах те саме почуття. Чарівна, люба Оксано, дозволь поцілувати тебе. Промовив підбадьорений коваль і пригорнув її до себе, наміряючись поцілувати. Та Оксана відхилила свої щоки, що були вже на непримітній віддалі від губ коваля, і відіпхнула його. «Хм, Чого тобі ще хочеться? Йому, як мед, то й ложку? Геть від мене, в тебе руки цупкіші за залізо. Та й сам ти пахнеш димом. Я думаю, геть мене забруднив сажею. Тут вона піднесла дзеркало і знову почала перед ним чепуритися. Не любить вона мене, думав про себе, похиливши голову коваль. Їй усе іграшки, а я стою перед нею, як дурень, і очей не зводжу з неї. І все б стояв перед нею і повік би не зводив з неї очей. Чарівна дівчина. Чого б я не дав, щоб дізнатися, що в неї на серці? Кого вона кохає? Та ні, вона й гадки не має ні про кого. Вона милується сама собою, мучить мене бідолашного, а я за журбою не бачу світу, а я її так люблю, як ні один чоловік на світі не любив і ніколи не любитиме. Чи правда, що твоя мати відьма? промовила Оксана і засміялася, і коваль відчув, що всередині у нього все засміялося. Сміх цей начебто враз озвався в серці, тихо заграли жили, разом з тим і досада запала йому в душу, що він не мав права поцілувати, це милим сміхом осяє неличко. Що в мені, мати, ти в мене і мати, і батько, і все, що тільки є найдорожчого у світі. Якби мене покликав цар і сказав: Ковалю, Вакуло, просив мене всього, що тільки є найкращого в моєму царстві. Усе віддам тобі. Звелю тобі зробити золоту кузню і будеш тикувати срібними молотами. Не хочу, сказав би я цареві, ні самоцвітів дорогих, ні золотої кузні, ні всього твого царства. Дай мені краще мою Оксану. Бачиш, який ти, тільки ж батько мій сам маху не дасть. Побачиш, коли він не ожениться на твоїй матері, проговорила, лукаво усміхнувшись, Оксана. Але щось дівчата не приходять, що воно за знак? Давно б уже час колядувати. Мені стає нудно, Бог з ними, моя красуне, коли б не так, з ними, певно, прийдуть парубки, а то підуть гулі. уявляю, яких наговорять смішних історій, то тобі весело з ними. «Та вже ж веселіше, як з тобою. Ага, хтось стукнув, певна, дівчата з фарбками». Чого мені більше чекати, казав сам до себе коваль. Вона глузує з мене. Їй я такий же дорогий, як переіржавіла підкова. Та коли так, то не діждеш, принаймні, інший не сміятися з мене. Нехай тільки добре придивлюся, хто їй подобається більше за мене, я відучу. Стукіт у двері та голос світшини, різко зазвучавши на морозі, урвали його міркування. Стривай, я сам відчиню, сказав коваль і вийшов у сіни, маючи намір нам'яти з досади боки першому, хто нагодиться. Мороз побільшав, і вгорі так зробилося холодно, що чорт перестрибував з одного копиця на друге і гукав собі в кулак, Бажаючи хоч як-небудь розігріти замерзлі руки. Не штука, правда, і змерзнути тому, хто товкся від ранку до ранку в пеклі, де, звісно, річ, не так холодно, як у нас, зимою. і де, надівши ковпак та ставши проти вогнища, ніби справжній кухмістер, підсмажував він грішників з такою втіхою, з якою, звичайно, жінка смажить на різдво ковбасу. Відьма й собі відчула, що холодно. Дарма що була тепло одягнена, і тому, піднявши руки догори, відставила ногу та, прибравши такої пози, як людина, що мчить на ковзанах, не зворухнувшись жодним суставом, спустилася повітрям, ніби по льодовій похилі горі, і просто вдимар. Чорт таким самим способом подався слідом за нею. Але що ця тварина пруткіша за всякого фертика в панчохах, то й не дивно, що він наїхав при самім отворі демаря на шию своїй коханці та й опинилися обоє в просторій печі між горшками. Мандрівниця відсунула тихенько затулку, щоб глянути, чи не наскликав син її вакула до хати гостей. Та, побачивши, що нікого не було, тільки мішки лежали серед хати, вилізла з печі. Скинула теплого кожуха, причепурилась, і ніхто не міг би дізнатися, що вона хвилину тому їздила на мітлі. Мати ковалява Кули мала не більше як сорок літ вона була ні гарна, ні погана з себе. Важко й бути гарною в такі роки. Однак вона вміла так причаровувати до себе найстатечніших козаків, яким не завадить між іншим сказати. Мало було діло до краси, що до неї вчащали і голова, і дяк Йосип Никифорович, звісно, коли дячихи не було дома, і козак Корній Чуб, і козак Касян Свербегус, і на похвалу, їй слід сказати, вона так уміло обходилася з ними, що жодному з них і на думку не спадало, що в нього є суперник. Чи йшов богобоязливий мужик, чи дворянин, як називають себе козаки, одягнений у кобеня з відлогою в неділю до церкви, або ж як буває негода до шинку, як не зайти до солохи, не попоїсти масних з сметаною вареників та не погомоніти у теплій хаті з балакучою і привітною господинею? І дворянин навмисно для того загинав добрий гак, перше ніж добирався до шинку. І називався заходити по дорозі. А піде, бувало, солоха у свято до церкви, надягнувши барвисту плахту з китайчатою запаскою, а поверх неї синю юбку з понашиваними ззаду золотими вусиками, та стане просто біля правого криласа, то дяк уже далебі закашлювався і примружував мимохідь очі у той бік. Голова гладив вуси. Закладав за вухо оселедець і говорив до ближчого сусіда. Ех, добра жінка, чорт не жінка. Солоха вклонялась кожному, і кожний думав, що вона вклоняється тільки йому. Але охочий устривати в чужі справи зразу б помітив, що солоха була найпривітніша до козака чуба. Чуб був удівець. Вісім скирт хліба завжди стояли перед його хатою. Дві пари добрих волів раз у раз висовували свої голови з плетеної повітки на вулицю і мукали, коли бачили куму корову чи дядька товстого бугая. Бородатий цап видирався аж на стріху і деренчав звідти різким голосом, як городничий, дразнячий індичок, що виступали на подвір'ї, і, повертаючись задом, коли бачив своїх ворогів хлопчаків, які глумилися з його бороди, в скринях у хучуба було багато полотна, жупанів та старовинних кунтушів із золотими галунами. Покійна жінка його була чепоруха. На городі, крім маку, капусти, соняшників, засівалося щороку дві грядки тютюну. Солоха не від того була, щоб приєднати все це до свого хазяйства. Заздалегідь міркуючи, який вона дасть йому лад, коли прибере до своїх рук і ще подвоювала прихильність до старого чуба. А щоб яким небудь способом син її Вакула не під'їхав до його дочки та не встиг прибрати все собі, і тоді б, напевно, не підпустив би її ні до чого втручатися, вона вдалася до звичайного засобу всіх сорокалітніх кумась, Сварити якомога частіше чуба з ковалем. Можливо, саме ці хитрощі та кмітливість її і призвели до того, що подекуди стали балакати старі баби, особливо коли випивали донебудь на веселій бесіді зайву чарку, що солоха справді відьма, що кизя Клупенків парубок бачив у неї заду хвіст, найбільший за бабське веретено. Що вона ще в поза той четвер чорною кішкою перебігла дорогу, що до попаді якось прибігла свиня, заспівала півнем, нап'яла на голову шапку оця кіндрата і побігла назад. Трапилося, що тоді, коли баби балакали про це, прийшов якийсь чередник тимішко Ростявий. Він не пропустив нагоди розказати, як улітку, саме перед Петрівкою, коли він ліг спати у хліві, Підмостивши під голову соломи, бачив на власні очі, що відьма з розпущеною косою в самій сорочці почала доїти корів, а він не міг поворухнутися. Так вона його зачарувала. Видоївши корів, вона прийшла до нього і помазала йому губи чимось таким бридким, що він плював після того цілий день. Та це все щось сумнівно, бо один тільки сорочинський засідатель може побачити відьму. І тому всі поважні козаки махали руками, коли чули такі розмови. Брешуть сучі баби. була звичайна відповідь їх. Вилізши з печі та причепурившись, солоха, як добра хазяйка, почала прибирати та ставити все на своє місце. Але мішків не чіпала. Це вакула приніс, то нехай сам і винесе. Чорт тим часом, коли ще влітав одимар. Якось, ненавмисно обернувшись, побачив чуба під руку з комом, вже далеко від хати. Умить вилетів він з печі, перебіг їм дорогу та й почав розкидати з усіх боків кочугуриса мерзлого снігу. Знялася метелиця, у повітрі забіліло, сніг літав сюди й туди, мереживом і загрожував позаліплювати очі, роти й вуха перехожим. А чорт полетів знову в димар, бувши цілком певний, що чуб повернеться разом з комом назад. Застане коваля і почастує його так, що той довго не зможе взяти в руки пензля та малювати образливі карикатури. Справді, тільки но здійнялась метелиця, і вітер почав різати просто в очі, як чуб уже каявся і, насуваючи глибше на голову капелюхи, частував лайкою себе, чорта. І кума. А втім, досада ця була удавана. Чуб дуже радий був, що здійнялася за метіль. Додяка було ще у вісім разів більше тої віддалі, яку вони пройшли. Мандрівники повернули назад. Вітер дув у потилицю, але крізь хуртовину нічого не було видно. Стривай, куме, ми, здається, не туди йдемо, сказав, трохи відійшовши чуб. Я не бачу жодної хати. Оце то метелиця. Зверни но ти, куми трохи вбік, чи не натрапиш на дорогу, а я тим часом пошукаю тут. І понесеш нечиста сила плентатися в таку хугу. Не забудь гукнути, коли знайдеш дорогу. Ач, яку купу снігу напустив у вічі сатана. Дороги, одначе, не було видно. Кум, відійшовши вбік, Брьохав у довгих чоботях туди й сюди і нарешті натрапив просто на шинок. Ця знахідка так його втішила, що він забув про все і, обтрусивши себе сніг, увійшов у сіни, нітрохи не турбуючись про кума, що залишився на вулиці. Чубові уявилося тим часом, що він знайшов дорогу. Спинившись, заходився він кричати з усієї сили, але, бачивши, що кум не з'являється, вирішив іти сам. Трохи пройшовши, побачив він свою хату. Кучугури снігу лежали круг неї і на покрівлі. Ляскаючи, змерзлими на холоді руками, заходився він стукати у двері та кричати владно на свою дочку, щоб відчинила. Чого тобі тут треба? Суворо крикнув, вийшовши коваль. Чуб, упізнавши голос коваля, відступив трохи назад. Е, ні, це не моя хата, казав він сам до себе. До моєї хати не забреде коваль. Знов таки, як придивитися добре, то й не ковалева. Чия б була ця хата. От тобі й на, не впізнав. Це ж кривого Левченка, що недавно одружився з молодою жінкою. У нього тільки хата схожа на мою. Тож то що мені здалося і зразу трохи дивним, що так скоро прийшов додому. Одначе ж Левченко сидить тепер у дяка, це я знаю. Чого ж тоді коваль? Е-ге-ге, він ходить до його молодої жінки. Он як. Добре, тепер я все зрозумів. Хто ти такий, чого товчешся під дверима? промовив коваль ще суворіше і підійшовши ближче. Ні, не скажу йому, хто я, подумав чуб, чого добро ще наб'є клятий виродок. І, змінивши голос, відповів Це я, чоловіче, добрий, прийшов вам на втіху поколядувати трохи під вікнами. Забирайся к бісу своїми колядками. сердито закричав Вакула. Чого ж ти стоїш, чуєш? Забирайся зараз таки геть. Чуб і сам уже мав цей розумний намір, але йому прикрим здалося, що мусить слухати ковалевого наказу. Здавалося, якась нечиста сила штовхала його під руку і змушувала сказати щонебудь наперекір. Що ж ти справді так розкричався? промовив він тим самим голосом. Я хочу колядувати, та й годі. Еге, та тебе словами не вгамуєш? Слідом за цими словами чуб відчув приболючий удар у плече. То це ти, як я бачу, починаєш уже битися, промовив він, трохи відступаючи. Іди, іди геть, кричав коваль, почастувавши чуба другим стосаном. Що ж ти? промовив чуб таким голосом, у якому виявлявся і біль, і досада, і боязкість. Ти, бачу, не на жарти б'єшся, та ще й боляче б'єшся. Геть, геть. закричав коваль і грюкнув дверима. Дивись, який хоробрий, говорив чуб, залишившись сам на вулиці. Спробуй підійти. Ач який. то велика цяця. Ти думаєш, я на тебе суду не знайду? Ні, голубчику, я піду і піду просто до комісара. Ти в мене знатимеш. Я не подивлюся, що ти коваль та маляр. А слід поглянути на спину і плечі. Я думаю, синці є. Мабуть, добре таки побив, вражий син. Шкода, що холодно, і не хочеться скидати кожуха. Стривай же, бісів ковалю, щоб чорт побив і тебе, і твою кузню. Ти в мене попотанцюєш. Бач, клятий шибаник. Одначе його тепер нема дома. Солоха, мабуть, сидить сама. Хм, воно й недалеко звідси. Пітип. час тепер такий, що нас ніхто не застане. Може, й теє буде можна, ач, як боляче побив проклятий коваль. Тут чуб, почухавши собі спину, подався у другий бік. Приємність, яку він сподівався мати при побаченні з Солохою. Зменшувала трохи біль і робила невідчутним навіть мороз, що тріщав по всіх вулицях, не заглушуваний свистом завірюхи. Часом на обличчі його, де бороду та вуси, метелиця намилила снігом краще за всякого цирульника, що транським способом хапає за носа свою жертву, проступала півсолодка міна. Однак, якби сніг не хрестив туди й сюди все перед очима. То ще довго можна було б бачити, як чуб спинявся, чухав спину, промовляв, боляче набив клятий коваль і знову рушив далі. У той час, коли меткий ферт із хвостом та цапиною бородою літав з димаря і потім знову в димар, ладівниця, що висіла в нього на перев'язці при боці і що в неї він сховав украдений місяць, якось зненацька зачепившись у печі, розкрилась. І місяць, скористувавшись цієї нагоди, вилетів крізь димар солошеної хати і плавно здійнявся на небо. Все освітилося, заметілі наче й не було. Сніг запалав широким срібним полем і весь обсипався кришталевими зорями. Мороз, наче потеплів, юрби парубків і дівчат показалися з мішками. Пісні задзвеніли і рідко під якою хатою не товпилися колядники. Дивно сяє місяць. Важко розказати, як добре вештатись такої ночі між юрбою дівчат, що регочуть та співають, і між парубками охочими на всякі жарти й витівки, які тільки може навіяти ця ніч, що весело сміється. У доброму кожусі тепло. Від морозу ще гарячіше горять щоки, а на пустощі сам дідько підштовхує ззаду. Купи дівчат з мішками вдерлися до хати чуба, обступили Оксану. Крик, регіт, балачки приголомшили коваля. Всі на випередки поспішали розказати красуні щось нове, викладали з мішків і хвалилися паляницями, ковбасами, варениками, яких встигли чимало вже наколядувати. Оксана, здавалось, була цілком задоволена і рада, щебетала то з тією, то з тією і реготала не вгаваючи. З якоюсь досадою й заздрістю дивився коваль на таку веселість. І цього разу кляв колядки, хоча й сам не раз захоплювався ними донестями. Е, Одарко, сказала весела красуня, обернувшись до однієї з дівчат. У тебе нові черевики? Ой, які ж хороші І з золотом. Добре тобі, Одарко, в тебе є така людина, яка все тобі купує, а мені нема кому дістати такі гарні черевики. Не тужи, моя люба Оксано, підхопив коваль. Я тобі дістану такі черевики, що мало яка й панночка носить. Ти? сказала Оксана, швидко й згорда глянувши на нього. Подивлюсь я, де ти дістанеш такі черевики, які могла б я надіти на свою ногу, хіба принесеш ті самі, що носить цариця?» Бачиш, яких захотіла закричала сміючись дівоча юрба. А так, провадила далі горда красуня. Будьте ви всі за свідків. Якщо коваль кула принесе ті самі черевики, які носить цариця, то от вам моє слово, що вийду зараз таки за нього заміж. Дівчата повели з собою примхливу красуню. Смійся, смійся. Говорив коваль, виходячи слідом за ними. Я й сам сміюся із себе. Думаю, і не можу надумати, куди дівся розум мій. Вона мене не любить, ну Бог з нею, ніби тільки на всьому світі є, що Оксана. Хвалити Бога, дівчат багато є хороших і без неї на селі. Та й що Оксана? З неї ніколи не буде доброї хазяйки, вона вміє тільки чепуритися. Ну, годі, час покинути ці дурощі. Але в той самий час, коли коваль готувався бути рішучим, якийсь злий дух приносив перед ним усміхнений образ Оксани, що говорила глузливо Дістань ковалю царицині черевики, вийду за тебе заміж. Все в ньому хвилювалось, і він думав тільки про одну Оксану Юрби Кулядників. Парубки окремо, дівчата окремо поспішали з одної вулиці на другу. Але коваль ішов і нічого не бачив, і не брав участі у тих веселощах, які колись любив більше за все. Чорт тим часом не на жарт розніжився в солохи, цілував їй руку з такими вихилясами, як засідатель по півні. Хапався за серце, охкав і сказав прямо, що коли вона не погодиться вдовольнити його спрагу, і як водиться нагородити, то він ладен на все, кинеться у воду, а душу пошле прямо в пекло. Солоха була не така вже жорстока, до того ж чорт, як відомо, діяв з нею заодно. Вона таки любила бачити цілий натовп, що опадав біля неї. І рідко бувала без компанії. А цей вечір, однак, думала перебути сама, бо всіх значних людей в селі було закликано на кутю до дяка. Та все обернулось по-іншому. Чорт тільки-но висловив свою вимогу, як раптом почувся стукіт і голос кремезного голови. Солоха побігла відчиняти двері, а спритний чорт вліз у мішок. Що лежав долі. Голова, обтрусивши своїх капелюхів сніг та випивши з солошених рук чарку горілки, розказав, що він не пішов до дяка, бо знялася заметіль, а побачивши світло в її хаті, завернув до неї, маючи намір перебути вечір з нею. Не встиг голова це сказати, як у двері загрюкало знов, і почувся голос дяка. Сховай мене куди небудь. шепотів голова. Мені не хочеться тепер зустрітися з дяком. Солоха думала довго, куди заховати такого огрядного гостя. Нарешті вибрала найбільший мішок з вугіллям. Вугілля висипала в кадовп, і кремезний голова забрався з вусами, з головою і з капелюхами у мішок. Дяку війшов, покректуючи та потираючи руки. І розказав, що в нього не було нікого, і що він сердечно радий цій нагоді погуляти трохи в неї, і не злякався за метілі. Тут він підійшов до неї ближче, кашлянув, усміхнувся, доторкнувся своїми довгими пальцями до її оголеної повної руки і промовив з таким виглядом, у якому виявлялося і лукавство, і самовдоволеність. А що це у вас, велеліпна ясолоха?» І сказавши це, відскочив він трохи назад. Як то що, рука, Йосипе Никифоровичу? відповіла солоха. «Хм, рука, хе-хе, хе промовив сердечно задоволений зі свого почину дяк, і пройшовся по кімнаті. А це що у вас, дражайша ясолохо? промовив він з таким самим виглядом, Приступивши до неї знову, торкнувши злегка рукою за шию, і так само відскочив назад. Ніби не бачите, Йосипе Никифоровичу, відповіла солоха. Шия, а на шиї намисто? «Хм, на шиї намисто. Хе хе хе. І дяк знову пройшовся по хаті, потираючи руки. А це що у вас, незрівнянно солохо? Не знати, до чого б тепер доторкнувся дяк своїми довгими пальцями, коли раптом у двері застукало і почувся голос козака Чуба. Ой Боже мій, стороння особа. закричав переляканий дяк. Що ж тепер, як застануть особу мого звання, дійде до отця кіндрата. Та дякове побоювання було іншого роду. Він боявся більше того. Щоб не дізналась його половина, що й без того вже страшною рукою своєю зробила з його товстої коси таку тоненьку. Бог ради, доброчесна солохо. говорив він, тремтячи всім тілом. Ваша добрість, як сказано в Писанні Луки, глава тринатрин. Стукають, їй богу, стукають. Ой, сховайте мене куди небудь. Солоха висипала вугілля в кадовп з другого мішка, і не дуже тілистий дяк заліз у нього та й примостився на самому дні, так, що поверх нього можна було б насипати ще з півмішка вугілля. Здорова будь, солохо, сказав, увіходячи до хати чуб. Ти, може, й не чекала на мене? А? Правда ж, не чекала? Може, я перебив? провадив далі чуб. Показуючи на обличчі жартівливу та значущу міну, яка заздалегідь давала знати, що неповоротна голова його трудилася і готувалася пустити який небудь ущипливий і химерний дотип. Може, ви тут і розважалися з ким-небудь? Може, ти кого-небудь і сховала вже, га? І захоплений таким своїм зауваженням, чуб засміявся. Тішачись у душі, що він один тільки користується з доброї прихильності солохи. Ну, солохо, дай тепер випити горілки. Я думаю, у мене горло замерзло від проклятого морозу. І послав Бог таку ніч перед Різдвом. Як здійнялася, чуєш, солохо, як здійнялася, ото задубіли руки, не розстебну кожуха, як здійнялася метелиця. Відчини, почувся з надвору голос, супроводжуваний поштовхом у двері. Стукає хтось? сказав, зупинившись, щуп. Відчини. закричали ще дужче. Це коваль, промовив, схопившись за капелюха чуб. Слухай, солохо, куди хочеш, сховай мене? Я ні за що у світі не хочу потрапити на очі в цьому виродкові проклятому дай йому чортовому синові набігло під обома очима по похреві з копицею завбільшки. Солоха, злякавшись і собі, метушилась, як очамріла і, втративши голову, дала знак чубові лізти в той самий мішок, в якому вже сидів дяк. Бідолашний дяк не смів навіть кашлянути чи закректати з болю. Коли сів йому майже на голову важкий дядько та примостив свої намерзлі на морозі чоботи по обидва боки його скронь. Коваль увійшов, не кажучи й слова, не скидаючи шапки і майже повалився на лавку. Помітно було, що він у дуже поганому настрої. У той самий час, як солоха зачиняла за ним двері, хтось постукав і знову. То був козак Сфербегус. Цього вже не можна було заховати в мішок, бо й мішка такого не можна було знайти. Він був товстіший за самого голову і вищий на зріст за чубового кума. І тому солоха вивела його на город, щоб вислухати від нього все те, що він мав їй сказати. Коваль неуважно оглядав кутки своєї хати. Прислухаючись часом до пісень колядників, що далеко лунали по селу. Нарешті спинив очі на мішках. Чого лежать тут у ці мішки? Їх давно б час прибрати звідси. Через оту безглузду любов я здурів зовсім. Завтра свято, а в хаті й досі валяється всякий мотлух. Віднесу їх до кузні. Тут коваль присів до величезних мішків, перев'язав їх міцніше. І ладнався завдати собі на плечі, але помітно було, що його думки гуляли, бог знає де. Інакше б він почув, як зашипів чуб, коли волосся на голові його прикрутила зав'язка, а здоровенний голова почав був гикати досить виразно. Невже не виб'ється з голови моєї ця негідна Оксана, говорив коваль, не хочу думати про неї. А воно все думається і як навмисно про неї само тільки. Чого це так, що думка проти волі лізе в голову? Що за чорт? Мішки начебто чогось поважчали. Тут, певно, накладено ще чого небудь, крім вугілля. Дурень я, я й забув, що тепер мені все здається важчим. Перше, бувало, я міг зігнути і розігнути в одній руці мідний п'ятак та кінську підкову. А тепер мішка з вугіллям не підіймо. Скоро вже й від вітру валитимусь. Та ні. скрикнув він, промовчавши й підбадьорившись, що я за баба. Не дам нікому сміятися з себе, хоч десять таких мішків усі підіймо. І Бадьоро завдав собі на плечі мішки, що їх не понесли б і двоє дужих чоловіків. «Взяти цього. Казав він далі, підіймаючи невеличкого, на дні якого лежав скотцюрбившись, чорт. Тут, здається, я поклав струмен свій. Сказавши це, він вийшов із хати, насвистуючи пісню. Мені з жінкою не возиться. Голосніше й голосніше лунали на вулицях пісні та крики. Юрби народу побільшали ще тому, що чимало прийшло з сусідніх сіл. Парубки жартували й казилися до схочу. Часто між колядниками чути було яку небудь веселу пісню, що її тут таки встиг скласти хто-небудь з молодих козаків. А то раптом один із юрби замість колядки пускав щедрівку і ревів на все горло. Щедрик, ведрик, дайте вареник, грудочку кашки, кільце ковбаски. Регіт винагороджував штукаря. Маленькі вікна відчинялися і сухороляві руки бабусь, які самі тільки з поважними батьками залишалися в хатах, висувалися з вікна з ковбасою чи шматком порога. Парубки та дівчата одні перед одних підставляли мішки і підхоплювали свою здобич. В одному місці парубки, зайшовши з усіх боків, оточували гурт дівчат, галас, гамір. Той кидав грудкою снігу, той видирав мішок з усякою всячиною. В іншому місці дівчата ловили парубка, підставляли йому ногу, і він летів разом з мішком сторч головою на землю. Здавалося, цілу ніч ладні були провеселитися, і ніч, як на те, так розкішно жевріла, і ще більшим здавалося, світло місяця від блиску снігу. Коваль спинився зі своїми мішками. Йому почувся в юрбі дівчат голос і тоненький сміх Оксани. Всі жилки в ньому здригнулись. Кинувши на землю мішки, аж дяк, що був на самому дні, заохкав, забившись, і голова гикнув на все горло, подався він з маленьким мішком за плечима разом з гуртом парубків, що йшли слідом за тою дівочою юрбою. Звідки йому почувся голос Оксани? Так, це вона стоїть, як цариця, і блискає чорними очима, їй розказує щось показний парубок, мабуть, забавне, бо вона сміється, та вона завжди сміється, нібито мимохідь, сам не розуміючи, як, продерся коваль крізь натовп і став коло неї. А, Вакуло, ти тут, здоров, сказала красуня з тою самою усмішкою, що мало не зводила вакулу з розуму. Ну, багато наколядував. Е, який маленький мішок. А черевики, які носить цариця, дістав, дістань черевики, вийду за тебе заміж, і засміявшись, побігла з гуртом дівчат. Як укопаний, стояв коваль на одному місці. Ні, не можу, не сила більше, промовив він нарешті. Але Боже ти мій, чому вона така збіса гарна? Її погляд, і мова, і все ну, от так і палить, так і палить. Ні, немає вже снаги перемогти себе. Час покласти край усьому. Пропадай, душа, піду втоплюся в ополонці та й поминай, як звали. Тут рішучим кроком пішов він уперед, догнав гурт, порівнявся з Оксаною і сказав твердим голосом: Прощай, Оксано, шукай собі, якого хочеш жениха, мороч, кого хочеш, а мене не побачиш більше на цьому світі. Красуня була ніби здивована, хотіла щось сказати, але коваль махнув рукою і побіг геть. Куди, вакуло, кричали парубки, бачивши, як біжить коваль. Прощайте, браття. кричав у відповідь коваль. Дасть Бог, побачимось на тому світі, а на цьому вже не гуляти нам разом. Прощайте, не згадуйте лихом. Перекажіть оцю кіндратові, щоб отслужив панахиду по моїй грішній душі, свічок перед іконами чудотворця та Божої Матері, каюсь, не обмалював через мирські справи. Все добро, яке знайдеться у моїй скрині, на церкву. Прощайте! Проговоривши це, коваль кинувся знову бігти з мішком на спині. Він збожеволів, говорили парубки. Пропаща душа! побожно пробурмотіла бабуся, що проходила мимо. Треба піти розказати, як коваль повісився. Далі буде. Підписуйтесь на канал Світ Казок.